Всім привіт! Сьогодні будемо шити літню сукню. Вона дуже проста у виконанні, але має одну родзинку, яка зробить нашу сукню дуже ніжною та жіночною. Тож давайте вже шити. Я зробила попередні роботи, викроїла деталі та продублювала їх. У мене є спинка, 2 деталі, продублювала зріз під блискавку ниткопрошивною клейовою стрічкою. На задньому полотнищі спідниці також продублювала зріз під блискавку до моменту насічки. Але тут треба дивитися на довжину вашої блискавки, можливо, ця насічка у вас буде вище. З'єдную спинку та спідниці лицем до лиця по коротких зрізах. Це в нас область талії. Сколюю булавками і зшиваю на відстані 1 см від краю. Це наш припуск. Далі цей припуск обробляю на оверлоці зі сторони спідниці, тому що припуск я буду запресовувати наверх. І далі я зафіксую припуск строчкою на відстані 2-3 мм від попередньої строчки. Для петель мені потрібно взяти мою деталь, складаю її лицем до лиця, з'єднуючи довгі зрізи, і прокладаю строчку на відстані 5 мм від згину. Коли прокладаю строчку, орієнтуюся саме на згин. Ось такі деталі спинок в мене вийшли. Припуск запресувала наверх, відстрочила. Середній зріз спинки на 2 деталях обробила оверлоком. Деталі спідниці зшила до насічки, припуски розпресувала в різні сторони. Приміряю мою блискавку і дивлюсь, де вона закінчується. Вона закінчується раніше, ніж моя насічка, тому мені потрібно ще підняти шов до блискавки. Зшиваю деталі спідниці так, щоб блискавка в мене виступала десь на 2 см. Після цього зшиваю потаємну блискавку. На цю тему у мене є окреме відео, залишу посилання в описі під відео. Я зшила мій рулик для петель. До речі, тканина в мене дуже осипається, тому я проклала строчку довжиною стіпка 1 мм. Зрізаю припуск, залишаючи десь 2-3 мм, і вивертаю рулик на лицьову сторону за допомогою ось такого спеціального інструменту. Також це можна зробити за допомогою голки, як ми зазвичай це робимо. Зрізаю на рівні краї і припрасовую мою деталь. Розрізаю деталь на петлі довжиною по 5 см. Має вийти 12 петель. На деталях бочка я продублювала місце під петлі за допомогою ниткопрошивної стрічки. Розміщую мої петлі по насічках. Тимчасово фіксую за допомогою зажимів, а потім прокладаю строчку, фіксуючи петлі на відстані десь 7-8 мм від зрізу.
Якщо ви хочете носити сукню зі шнуром і без, можна зробити петлі не такі, а більш непомітні. Наприклад, із нитяного стовпчика і розташувати ці петлі ближче до шва. Тоді петлі будуть менш помітні і можна буде легко носити сукню без затягування. Ось я вже вшила потаємну блискавку. Зверху біля горловини залишається 10-12 мм для обробки горловини. Я поки що не знаю, чи буду обробляти низ блискавки. Якщо вона буде царапатись, то оброблю край, але поки залишу так. Якщо у вас блискавка надто довга, її треба обрізати і край обробити. На деталь спинки лицем до лиця накладаю деталь бочка. Там, де пройма піднімається вище, це до спинки. Талію на спинці з'єдную із нижньою петелькою і рівномірно сколюю між собою деталі до самого низу. Прокладаю строчку на відстані 1 см від краю. Припуск обробляю оверлоком і запрасовую припуск на сторону спинки. На деталях спинки потрібно зробити насічки на ділянці вигнутої частини. Таким чином припуск буде лежати рівно і нічого ніде не буде стягувати. Припуск фіксую строчкою на відстані 4 мм від попередньої строчки. Так само я пришиваю бочок до деталі переду. Після цього обробляю припуски плечових зрізів на оверлоці, зшиваю між собою, припуски розпрасовую. Поки що наша сукня виглядає ось так. Деталі обшивок зшиваю по плечових зрізах, припуски розпрасовую, відкритий зріз обробляю на оверлоці. Обшивку з'єдную з горловиною лицем до лиця. З'єдную центральну натічку по плечових зрізах і рівномірно розподіляю обшивку по горловині сукні. Довжина горловини обшивки трішки коротша, ніж горловина сукні. Для того, щоб горловину сукні трішки припосадити, таким чином у нас обшивка гарно завернеться на зворотню сторону і горловина буде виглядати гарно. Прокладаю строчку по короткому зрізу обшивки спинки, по горловині і далі знову по короткій стороні. Коли будете прокладати строчку по короткій стороні, обережно не зачепіть блискавку. Там строчку можна прокласти на відстані 2 мм від строчки пришивання блискавки. Робимо насічки по всій горловині, не доходячи 1-2 мм до шва. Без насічок ми не зможемо вивернути обшивку на зворотню сторону. Припуски плечових швів зрізаю, щоб зменшити товщину. Припуск відвертаю на сторону обтачки і фіксую його строчкою. Строчку починаю там, де можна наблизитися лапкою. Там нам заважає кутик, тому відступаю десь 3 см від кутика і прокладаю строчку.
На кутиках зрізаю зайві припуски і вивертаю обтачку на зворотню сторону. Залишилось тільки гарно припресувати горловину і вона готова. Тепер треба обробити низ сукні. Щоб підігнути фігурний зріз, я роблю наступне. По-перше, я обробила зріз на оверлоці, а також проклала строчку на відстані 3 см від зрізу. Це в мене ширина мого припуску. Тепер мені треба цей припуск відгорнути на зворотню сторону, і за допомогою строчки це буде моя направляюча лінія. Коли припрасовую, я дивлюсь, щоб моя строчка була суворо на згині. І тепер прокладаю строчку на відстані 2,5 см від згину. Обов'язково прокладаю строчку з лицевої сторони, для того, щоб знизу припуск трішки припосадився. Якщо ви хочете зробити подвійний підгин, так само спочатку я підгинаю до строчки, запрасовую, а потім цей припуск підгинаю ще раз, тепер строчка буде на згині. І потім так само прокладаю строчку з лицевої сторони. Мою допоміжну строчку прибираю. І не забудьте також видалити нижню нитку. Тепер це треба гарно припрасувати, і обробка низу готова. Якщо ви хочете шити сукню з рукавами, потрібно обробити 3 сторони відкритих зрізів, також зробити направляючу строчку, підігнути припуск і припрасувати його, ширина припуска 1,5 см. Далі зшиваю рукав по вертикальному зрізу, припуски розпрасовую в різні сторони. Прокладаю строчку понизу рукаву, фіксую припуск. В області шва залишаю десь 2-3 см відкритої ділянки для встановлення еластичної стрічки. Вставляю еластичну стрічку і зшиваю кінці між собою. Дивіться уважно, щоб стрічка не перекрутилася всередині куліси. Отвір зашиваю на машинці.
Розміщую деталь у пройму сукні лицем до лиця. З'єдную шов рукава із насічкою на бочку. Також з'єдную насічки на рукаві із рельєфами і верхню насічку із плечовим швом. Окат рукава треба припосадити. Можна це зробити за допомогою допоміжної строчки, трішки стягнути окат рукава, припрасувати його, щоб не було заломів, і вшивати в пройму. Відкриті зрізи обробляю на оверлоці і гарно все припрасовую. Я хочу зробити сукню без рукавів, тому мені потрібно обробити пройму. Я буду це робити за допомогою косої бейки. Косу бейку можна купити в магазині готову, але я буду її робити із основного матеріалу. Для цього беру відріз, який у мене залишився, відміряю від краю 20 см в одну сторону і в іншу. З'єдную точки, це в мене 45 градусів від нитки основи. Від цієї лінії розміщаю смужки шириною 3 см. Це і буде моя коса бейка. Якщо у вас залишився маленький шматочок тканини, нічого страшного, смужки бейки можна зшити між собою. Складаю смужки лицем до лиця під прямим кутом. Скласти потрібно обов'язково, щоб ось ці кінчики виглядали. І прокладаю строчку, з'єдную два шматки бейки. Якщо важко прокладати строчку ось так, можна ще більше накласти одну смужку на іншу, і тоді залишок ми просто зріжемо. Шов припрасовуємо, припуски розпрасовуємо в різні сторони, залишок припусків зрізаємо. І тепер, коли ми будемо складати бейку навпіл, цей шов не буде нам заважати, тому що він не накладається один на одного. Складаю бейку зворотньою стороною всередину і припрасовую. Бейку дуже легко розтягнути, тому треба обережно припрасовувати, щоб вона не розтягувалася. Приміряю, чи вистачає мені бейки на мою пройму. Потрібно, щоб бейка була довша за пройму десь хоча б на 2-3 см. Прикладаю бейку до пройми і сколюю булавками. В нижній частині пройми бейку потрібно трішки припосадити, для того, щоб вона потім гарно вивернулась на зворотню сторону. Обережно так само не розтягуйте бейку. Перш ніж обробляти пройму, примірте сукню на себе. Можливо, вам захочеться зробити коротшу довжину плеча або пройму більш углубити. Зробіть, як вам подобається, і лише після цього обробляйте пройму. Внизу відмічаю, де в мене з'єднуються кінці бейки, і зшиваю їх між собою під прямим кутом.
Прокладаю строчку на відстані 8 мм від згину бейки. Я контролюю саме згин для того, щоб ширина бейки в мене була завжди однакова. В нижній частині пройми роблю насічки. Зрізаю зайвий припуск, залишаючи 2-3 мм. Припуск запресовую на бейку. І тепер мені буде дуже легко відвернути бейку на зворотню сторону і прокласти строчку. Роблю перекант на зворотню сторону, для того, щоб бейка не виглядала з лицевої сторони. Прокладаю строчку на відстані 1 мм від згину бейки. Шов припрасовую і моя пройма готова. Обшивку я зафіксувала натянним стовпчиком на плечових швах. Як це зробити, є окреме відео, залишу посилання в описі під відео. Шнур можна купити готовий, можна використовувати стрічку якусь. Я не знайшла підходящий шнур, тому зробила його з основної тканини. Все, сукня готова, можна йти підкорювати цей світ. Я сподіваюся, у вас все вийде. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.